Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз ми говоримо про патріотичні тренди весни та літа цього року. Сьогодні в наших гостях стилістка та дизайнерка Анна Неженець. Пані Анна, я вас вітаю. Ну що ж, ми бачимо, як наразі в Україні та й в світі також популярно все українське, тренд на синьо-жовтий, тренд на вишиванки, на ці лозунги «Доброго вечора, доброго ранку, доброго дня, ви з України» і так далі. І це реально класно. Хотілося від вас почути, які ж тренди наразі патріотичні, от весна, яка чи йде, і попереду нас літо. Ну, звісно ж, жовто-блакитні кольори у різних відтінках, від світлого, такого ніжного, блакитного та жовтого, до дуже яскравих, насичених, таких творчих, я б їх так назвала. І разом це гарно виглядає і підтримує наш дух український, що дуже важливо. Звичайно, вишиванки, мені здається, літом з'явиться більше варіантів суконь або легеньких блуз ляних з вишивкою нашою українською. Це дуже гарно, дуже красиво. Я обожнюю вишиванки. Манікюр, тату, ми сьогодні з вами також говорили трошки, взуття патріотичне з синьо-жовтими такими деталями, кросівки, якісь ремінці, навіть прикраси у волосся, такі стрічки, да, жовто-блакитні, гарно дівчатам зараз так хочуть вже заплітати з весною. Тому все, що можна зробити жовто-блакитним, може бути трендом. Скажіть, будь ласка, чому така хвиля от в світі моди? От я, якщо чесно, не думала, от коли війна почалася, я не думала про таке щось патріотичне. Просто було страшно. Тільки потім вже така свідомість потроху почала приходити. Ага, треба. Треба в цьому напрямку рухатися, да. Тому що Україна – це, на мою думку, про силу волі, про свою історію, про свої... про свою історію величну. І кожен, хто вдягає зараз синій або жовтий, або ці кольори в тандемі, наче долучається до цієї сили. Можливо, не нашого роду, можливо, свого роду, да, якогось своєї країни. І тому це патріотично для будь-якої країни зараз, тому що Україна – символ великої сили. Те, як ми відстоюємо свої кордони, свою країну, як мужньо, як сильно, мені здається, для кожного це великий приклад. І тому такі тренди увійшли. Пані Анно, скажіть, будь ласка, те, що ви бачите, ви спілкуєтеся з вашими колегами, дизайнерами, стилістами, брендами українськими, як зараз вони себе почувають? Чи є зараз у них продажі? Чи є зараз ідеї натхнення? Ідеї натхнення є, воно вже почало з'являтися, на щастя. Перший місяць цих подій, звичайно, був дуже важким. Зараз, що стосується натхнення, вже трошки ми розслабилися, трошки краще, якось адаптувались. Але, звичайно, українському бізнесу зараз важко, тим більше одягу. Зараз одяг – це не перша необхідність. Перша необхідність – це трошки інше, да? Одяг вже там на другий план відходить. Але майже кожен бренд зробив якусь патріотичну капсулу, колекцію або якусь модель з тим, щоб підтримати. Вибачте. Зараз наші умови дозволяють нам продовжити ефір, однак, будь ласка, проходьте в укриття, наразі так у нас сирена. Давайте про свою безпеку, а ми продовжуємо. Так. Тому як українському бізнесу, який робить українські речі, звичайно, нелегко, але ми тримаємось, але ми вистоїмо, це точно. І зараз ми адаптуємо наші колекції, щоб вони могли, можливо, бути більш якісними, носитися більш частіше, могли комбінуватися більше і виглядати по-різному, тому що зараз жінки
жінка купить, можливо, не 5 ковтинок, а 2. І їй важливо, щоб вони по-різному виглядали. І тут момент комбінаторики дуже важливий. Тобто це якісь такі базові речі, якісні обов'язково. Але я думаю, що, знаєте, як після чорної полоси завжди біла, як на тих тільняшках, які ми робимо, тому після такого спаду в бажанні жінок наряджатися, якось одягатися гарно, буде підйом. Колись це все одно закінчиться, і дівчата захочуть більше одягу, виглядати краще, цікавіше, мати в гардеробі більше якихось суконь цікавих. Це точно буде, але зараз ми обмежуємось, ну, такою маленькою кількістю одягу. Я вже насправді мрію та уявляю, коли буде перемога, і всі українки одягнуть на себе найкраще, що є в них в гардеробі, і це буде справді парад краси та щастя. Так, я думаю, що у кожного бренду зараз є там на поличці лежить якийсь дизайн сукні або якогось ще одягу, який вони обов'язково випустять до перемоги, щоб відсвяткувати це дійство. Так, ну точно. Ну, я впевнена, що щось будуть представляти нам наші дизайнери. Ви говорили, що наразі українські бренди будуть підіймати якість. Так. А перший місяць війни я бачила, от особливо там в себе в соціальних мережах, одну рекламу спортивні костюми. Угу. Тобто зручність зараз також грає роль. Вона на першому місці. На першому місці я, як співавтор бренду, хочу сказати, що перші продажі після цього першого місяця війни це були лише дуже зручні якісь там футболки, тільняшки, дуже зручні брючки там трикотажні. Так, жінки дивились на сукні, на якусь там блузу, але вони розуміли, що, ну, я ввечері буду, можливо, в підвал бігти. Ну, це класно, я хочу це на себе вдягати, але зараз інші, ну, і інші, так. Так. Розкажіть про свій бренд. Про свій бренд. Ну, це тільняшки, і не тільки. Починали ми з того, що ми зробили більше 10 моделей наших полосатих футболочок різного фасону. І це тільняшки, які підходять кожній жінці для кожного типу фігури. Вони прикрашають. Вони кожну жінку можуть зробити стильнішою, красивішою. І тільняшка це така річ, яка, ну, підходить всім і встраюється у будь-який гардероб. Тобто можна і на роботу, можна і на відпочинок, можна навіть на якесь побачення сходити в ній, якщо вірно її обіграти в образі. Тому починали ми з тільняшок, але вже потім ми доповнили брюками, костюмами, блузами, сукнями, тобто розширилась наша лінійка і вже називаємось ми тільняшка, але одягу дуже багато і дуже багато різних моделей. Чи готуєте вже літню колекцію і чи думали про якісь патріотичні елементи? Так, звичайно, буде тільняшка, біло-блакитна полосочка ця буде, і буде на ній нашивка кордонів України жовтого кольору. Вона буде дуже приємна на дотик, дуже така світла, гарна, і це буде обмежена кількість, і частина коштів, звичайно, піде на допомогу нашій армії, нашим захисникам, щоб підтримати їх. Я бачу, що зараз українські бренди, ну, майже кожен якусь частину заробітку так віддає на потреби армії. Так. І це вражає. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз важливо, аби українці саме купляли, користувалися українськими брендами, українськими послугами, там, починаючи від одягу, закінчуючи біжутерією? Для нас це дуже важливо, тому що це підтримка нас як такого маленького бізнесу, творчих людей, тому що дизайнери – це творчі люди, як не крути. І коли в нас купують, ми відчуваємо, що в нас вірять. Ну, от як вірять у армію, так і в нас так само трошки вірять. Це дуже важливо, це і дуже приємно. І, звичайно, нам хочеться підтримати тих, хто зараз на передовій. Це наш обов'язок як брендів, я вважаю, і це приємно. У кожного свій фронт, кажуть, так?
Тому наш фронт красивий, але ми хочемо допомагати ще й нашим бійцям. Також хочу запитати, наскільки зараз складно дістати от синю та жовту тканину, ну, цих відтінків. Ну, не дуже складно, насправді. Так, якщо ти знаходиш, то краще скоренько купляй її, бо, можливо, через пару днів вже її не стане, іменно там того відтінку. А для дизайнерів вже важливо, щоб відтіночок до відтіночка підходив, тому там ми можемо трошки заморочитись. Ні, вона є різна, різної якості, але я сьогодні от обирала тканини для колекції, і хочу сказати, що всі тканини, які мені показали, їх було дуже багато, вони дуже гарної якості. От поганої якості я навіть не побачила, слава Богу. Мені дуже приємно. Тобто привозять вже, ну, в більшій мірі гарної якості тканини. Супер. Це дуже гарна новина. Супер, так. Да. Скажіть, як, ну, наприклад, у вашого бренду наразі функціонують поставка за кордон? Адже зараз багато бізнесу намагаються розширитися, аби були поставки за кордон, бо в Україні, ну, знову ж таки, трохи зменшилися продажі. І до того ж, в світі наразі на все українські тренди. Цим варто користуватися, мені здається. Зараз ми шукаємо шляхи, як можна виходити в більших об'ємах. Клієнти, які поїхали, наші клієнти, які були жінки, вони зараз знаходяться у Болгарії, у Польщі, у Туреччині, у Грузії. Ми передавали їм наш одяг, але передавали, волонтери їхали, якось ми передали посилки, знайомі якось їхали. Тобто, але мої колеги відправляли Укрпоштою і все доходило. Все було супер. Там якісь знижки дуже гарні, там 70% на доставку, тому там вигідно відправляти. В принципі, є варіанти. Це тільки діло часу. І налагодити цей логістичний зв'язок, але це чому б ні, мені здається. Все можна. Я знаю також, і, ну, багато є і в Дніпрі спікерів, які саме безкоштовні курси для малого та середнього бізнесу влаштовують, про те, як саме бренди мають виходити українські на такий міжнародний рівень. Так, вони дають дуже, ну, корисну інформацію, ми їх слухаємо, підписані та обираємо для себе різні варіанти, які нас влаштовують і надихають. Понятно. Скажіть, будь ласка, щодо того, що українське, синьо-жовте, наше національне у світі наразі то є тренд. Давайте згадаємо, розкажіть, як багато брендів, чи хто підтримав Україну з перших днів війни і по сьогодні. Багато брендів, це і Balenciaga, до речі, його показ починався з українського вірша. Він прочитав українською вірш «Живи Україну заради краси», десь якось так воно починалось. Гарно було. Ланван підтримав, Джорджо Армані підтримав, навіть Зухаїр Мурат підтримав. Ну, багато. Белла Хадід, модель дуже відома. Вона заявила, що вона віддає кошти, зароблені на показі, на підтримку українських біженців. Якось так було. Багато. Це і на подіумах було в колекціях, тобто жовто-блакитні кольори. І були дизайнери, які навіть виходили в кінці, да, оця проходка дизайнера після показу, вони виходили в футболках, в худі, жовто-блакитним. Це, блакитних, це було, ну так, до сліз приємно. Класно. Як вважаєте, який меседж хотіли так передати аудиторії, показуючи, так, ну, що Україна є, це перш за все, тому що нас побачили, нас почули, нас узнали, нас зараз починають узнавати, які ми, яка ми нація, які ми сильні, яка в нас сильна історія, який в нас сильний дух. І підтримати, звичайно, підтримати цей дух, щоб ми не зламались, щоб не зламались ті люди, які у гарячих точках. Показати, що ми з вами, ми вас бачимо. Ми з вами, і ви сильні, і ми готові вас підтримувати. Так. Можливо, ви підкажете, дасте пораду, мотивацію тим людям, які, ну, трохи соромляться гарно одягатися. Ну, я зараз не кажу про таке щось вишуковбране. От просто такі там гарні речі. Наскільки зараз все ж важливо триматися і себе хоч цим радувати?
Я вважаю, як, перш за все, жінка, по-друге, як стиліст, по-третє, як дизайнер бренду, що це нам необхідно, жінкам, тому що це підтримує в нас віру, що буде майбутнє. Коли ми купляємо нову річ, неважливо, це якась новенька футболка, чи спортивні штани, чи гарна сукня, це про майбутнє, що воно точно буде. І якщо жінку підтримує те, що вона гарно виглядає, вона подобається собі у дзеркалі, їй хочеться трошки пританцьовувати, як у нас в шоурумі частенько буває. О Боже, я така гарна, я така красива, супер. Це ж приємно, це ж підіймає дух, це ж підіймає настрій, хочеться жити, вірити, творити. Тому я вважаю, що це просто, як деякі заспокійливе прописують у воєнний час, то мені здається, жінкам треба прописувати трошки наряжатися хоча б один раз на тиждень. Це так гарно. У мене був такий приклад декілька днів тому. Я вийшла, піднімалася у шоурум і... Іде напроти мене жіночка, а я дивлюся на неї, вона така гарно вдягнена, таке рожеве пальто, так, ну, класно виглядала, а вона до мене підходить: «Боже, ви така стильна, можна я на вас посмотрю?» А мені це їй так само хочеться сказати. І ми стали, і компліментами обмінюємось. Ну, ми один одному не знайомі, але ж це так класно, це так приємно. Тому наряджатися треба. Треба слідкувати за собою, треба себе радувати. Скажіть, будь ласка, тим, хто не має змоги наразі щось придбати, mm-hmm. патріотичне, там, mm-hmm. щось можна вдома створити? Так, звичайно. Подивитись YouTube, подивитись, підписатись на нашу тільняшку. Я там викладаю луки, як комбінувати. Це можна зробити з домашніх речей. Це просто ідеї для того, щоб дівчата знали, як ще можна. Тому заходьте на сторінку, підписуйтесь, дивіться, надихайтеся. Якщо це придасть вам сили та енергії, будь ласка. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні була Анна Неженець, стилістка та дизайнерка. Говорили ми про патріотичні тренди весни та літа 2022 року, про те, що так, тренд на українське, не тільки в Україні, а зараз і всьому світу. І ми дуже вдячні за таку підтримку так від світу моди. Ну що ж, все буде Україна. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Гравенчук. До побачення.